Електроживлення, питна вода та місця для сидіння – ці та не тільки зручності мають бути в укриттях у закладах освіти. Цьогоріч школярі розпочнуть навчальний рік 2 вересня. У краї вже активно триває підготовка до початку навчального року. Зокрема, у Верхньокоропацькій громаді продовжується перевірка укриттів з метою гарантій безпечного освітнього процесу. Спільно із ДСНС перевіряємо заклади освіти на дотримання пожежних норм, правил по укриттям, щоб укриття були укомплектовані згідно закону України, згідно постанов. В укриттях має бути відповідно, скільки є учнів, щоб було стільки місць, де вони можуть розміститися, у садочках, щоб були навіть місця, де можуть діти і перелягти, як відпочити, так як повітряна тривога може тривати і 2-3 години. Також було розроблено рекомендації та вимоги щодо того, чи має бути оснащене укриття та яким характеристикам повинне відповідати. У дошкільних закладах освіти громади наразі є всі необхідні технічні речі. Провели штукатурку всього, забетонували і все поштукатурили, це здавали тут і побілили, зробили ось такий косметичний, скажімо так, більш такий ремонт. Відповідні, бачите, ігрушки, все, для того, щоб діти почували себе в безпеці. Питна вода, ми щодня її міняємо, цю воду там стане надовго. Технічна вода, якщо дитині треба помити ручки або ще щось. Аптечка, звичайно, використовуємо кілька разів чого, але ми її не використовуємо. Слава Богу, не було ніяких таких випадків. Облаштували укриття в закладах освіти за кошти сільської ради та міжнародних партнерів. Це була півниця, облаштовували відділ освіти, робили і плюс ще спонсорська допомога, людина в біді. Зробили нам кришу, поставили плитку, оснащили, а це ми друге, все, що могли, іграшками забезпечили, а біотуалет у нас дітям є, а другими і такими іграшками, всім, що маємо, забезпечили самі. Турбуються за безпеку найменших українців, тому адміністрація забезпечила укриття необхідними речами згідно затверджених протоколів. У нас є 2 поверхи, вони з другого поверха йде спочатку вихователька веде старших дітей, потім йдуть друга група і виходять по стрілках, не знають, що треба приходити сюди. Комісія особливу увагу присвячувала перевірці наявності добре видимих планів евакуації. Аудит наразі триває. Всі роботи з організації безпечної ситуації для дітей буде завершений до початку навчального року.